8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Трьох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції військових майже 30 разів. Били із важкого озброєння. Бої тривали на всіх напрямках, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. За інформацією розвідки, армійці знищили двох бойовиків. У Берліні цієї ночі завершилися переговори міністрів закордонних справ Нормандської четвірки. Вони тривали майже 5 годин і, як заявили дипломати, були конструктивними. Домовилися зробити все необхідне для дотримання режиму припинення вогню на Донбасі, забезпечити відведення важкого озброєння і розмінування території. Наголосили також на необхідності пришвидшити процес обміну заручниками. Окремо обговорили перспективи миротворчої місії ООН на Сході. З цього питання компромісу досі немає через надто різні позиції України та Росії. На Луганщині удвічі скоротять кількість блокпостів. За рішенням командування ООС працюватимуть лише 8 з 15 на двох стаціонарних пунктах пропуску Лисичанськ-Бахмут і Кремінна-Лиман. Нині нагороджують системи водопостачання, водовідведення та освітлення. Також мають розробити механізм фінансування та утримання стаціонарних блокпостів. Нагадаю, формат їхньої роботи змінять у рамках проведення операції об'єднаних сил. У Києві затримали двох чоловіків, які виготовляли та продавали вогнепальну зброю. Злочинцями виявилися киянин та житель області. Одного з них уже притягували до відповідальності за аналогічні злочини. Під час обшуків викрили майстерню зі станками та приладдям для виготовлення зброї. А також вилучили чималий арсенал боєприпасів. Після закінчення всіх необхідних слідчих дій, слідчим буде затримано всіх осіб, після чого надано клопотання до Подільського районного суду міста Києва з метою отримання затримання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тому що дані особи збували зброю неодноразово, є ризики, що вони можуть залишити територію України, переходити від органу досудового слідства. В Україні стартує велика приватизація. Про початок процесу продажу перших 22 масштабних об'єктів напередодні повідомив голова фонду держмайна Віталій Трубаров. За його словами, відповідні накази вже підписали. До переліку держпідприємств, які виставляють на торги, увійшли, зокрема, 5 обленерго, 4 ТЕЦ, об'єднана гірнично-хімічна компанія, вугільна компанія Краснолиманська, Турбоатом, Азомаш та завод Електроважмаш. У Львові згоріло приміщення однієї з найбільших спортивних баз для військових. Про загадкові деталі пожежі та чому правоохоронці не виключають версії підпалу, розкажуть наші кореспонденти. Спортивно-стрілецький комплекс Міністерства оборони України. Його призначення – прищепити військовослужбовцям любов до спорту. Тут тренувалися чемпіони світу, олімпійські чемпіони України зі стрільби, біатлону та інших видів спорту. Понад сотня відомих імен. Те, що сталося минулої ночі, довело до розпачу навіть директора комплексу. Це єдиний комплекс в Україні, якого такого масштабу, де можна було проводити змагання різного рівня. З кульової стрільби, з луку так само. Це олімпійська база. А починалося все так. 2:30 ночі до пожежної служби надходять дзвінки з різних куточків міста. Жителі повідомляють, відчувають їдкий запах диму. Де джерело загоряння, не знають. З пожежної частини виїжджають кілька автомобілів, щоб з'ясувати, де зайнялося. Горіла будівля спортивно-стрілецького комплексу Міністерства оборони України, в народі СКА. Видно неозброєним оком. Я там дивився перше відео, що знімали там і мої сусіди, і все решта, що в трьох місцях палало, було запалено в трьох місцях. Тобто, на мою думку, і як більшість людей вважає, що це був планомірний підпал. З якою метою, вам не можу сказати. Скоріше за все, щось треба було списати. Рятувальники не на камеру розповідають цікаві деталі. Під'їзд до резервуару, призначеного для гасіння пожеж, був заблокований. В екстреному режимі їм довелося спилювати металеві ворота, щоб дістатися до басейну з водою. Втім, громадських активістів такий збіг обставин не дивує. Кажуть, територію хочуть відібрати. Таким чином дуже часто віджимають території, по суті, для різних комерційних проєктів, для забудови і так далі. Там дуже гарне місце, там паркова зона, це дуже близько від центру, є хороший басейн, інфраструктура.
Правоохоронці, крім підпалу, не виключають і версії порушення норм пожежної безпеки. Військові прокурори вже відкрили кримінальне провадження за фактом недбалого ставлення до служби в умовах воєнного стану. Якщо винуватця знайдуть, йому загрожує до 8 років в'язниці. Анастасія Старовойт, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. У Кіровоградській області засудили чоловіка, у машині якого екологи знайшли застрелених диких тварин. Суди у цій справі тривали з березня. Подробиці знає Олена Бринза. Це відео та фотографії відзняли екоінспектори на початку березня, коли у тварин триває шлюбний сезон і полювання категорично заборонено. У багажнику позашляховика підстрелені вовк, вовчиця та вагітна козуля. Того дня інспекторам подзвонили місцеві жителі, мовляв, поруч з заповітником «Веселі Боковеньки» чути постріли. Коли прибули на місце, побачили кілька снігоходів, але наздогнати їх у лісі на Ниві не змогли. Згодом помітили, як чоловіки щось завантажували у позашляховик. Потім сіли на снігоходи та зникли. Джип зупинили вже на трасі разом із поліцією, примусили відкрити багажник. Побачили двох вовків і козулю, і свіжа кров, яка стікала з машини. Коли випадає сніг і козуля стоїть, вона не може ніде двигатись. Тобто під'їхати на такій крутій машині чи на снігоході і вбити просто перед тобою стоїть тварина, і це не полювання. Це просто, як кажуть, потішить себе. За кермом позашляховика був 53-річний Олексій Слюсаренко. Він працює водієм приватної фірми. Свою провину заперечує, мовляв, тварин знайшов на узбіччі. З браконьєрами на снігоходах не знайомий. Я не полював, я в парадній формі був, я полювати мог. Чи по снігу на Тавреги мог їздити, по снігу на Тавреги, по полям? Як ви думаєте? Кілька місяців інспектори намагаються довести провину водія у суді, але той на жодне засідання не з'явився. Адже єдине покарання за браконьєрство – штраф. Максимальний – 2040 гривень. Перевезення тварин без відповідних документів є незаконним добуттям. Відповідно, інспектором було складено протокол про адміністративне правопорушення, який направлено на розгляд до суду. Апеляційний суд Кіровоградської області провину водія таки визнав і зобов'язав сплатити штраф без можливості оскарження. Він також має заплатити 36 тисяч гривень за вбитих козулю та вовків. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Українська діаспора у США влаштує одноденне голодування на знак солідарності з Олегом Сенцовим. Лист звернення поширив Український конгресовий комітет. У ньому закликали американців українського походження, таких у США 1,5 мільйона, та усіх небайдужих долучитися до акції. Її запланували на 13 червня, перед день старту Чемпіонату світу з футболу у Росії. У такий спосіб хочуть привернути увагу не лише до Олега Сенцова, а й до понад 60 українських політв'язнів, які нині перебувають у російських тюрмах. Росія не зможе повернутися до Великої сімки, поки не припинить втручатися у справи інших країн, заявила прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей. Вона наголосила, що до виключення Росії з клубу великих держав призвела, зокрема, і незаконна анексія Криму. Нагадаю, під час саміту Великої сімки у Канаді Дональд Трамп закликав відновити членство у ній Росії. Решта лідерів висловилися проти. Існувала вагома причина для того, щоб Велика Вісімка стала Великою Сімкою. І ця причина – незаконна анексія Криму Росією. Тому моя відповідь, яку я виголошую публічно та у приватних бесідах, не можна починати будь-які розмови щодо відновлення Великої Вісімки за участі Росії, допоки Росія не змінить своєї поведінки. Францію заливають дощі. У третині тамтешніх департаментів через повені оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Найбільше руйнувань у північних регіонах. У кількох населених пунктах град потрощив дахи. Церква містечка Монрем перетворилася на басейн. Синоптики і надалі прогнозують сильний вітер та рясні опади. Небувалий холод скував болівійські Анди. Вихідними температура в горах впала до мінус 14. Хоча зазвичай цієї пори у Болівії спекотно. Дедалі більше людей скаржаться на застуду і навіть обмороження. Лікарні працюють в екстреному режимі. На місцевих фермах гинуть лами та альпаки. Тваринам не вистачає їжі, бо на пасовищах випав сніг.
Більше новин розкажу вам вже о 9-й. Зустрінемося за годину.